І от будемо зараз розбиратися, про що ж свідчить російська соціологія і наскільки вона відповідає реальностям, так? Ну і куди може рухатися відповідно ситуація там. Про це не тільки будемо говорити з соціологом Володимиром Паньото. Пане Володимире, мої вам вітання. Вітаю. Хотіла поцікавитись, пане Володимире, ось оця от історія, так, 49% начебто, так, вже за те, щоб якби завершити війну. І на вашу думку, чи відповідає ця от цифра реальному тому, що є зараз в настроях росіян? Тому що в цьому дослідженні пишуть, що той відсоток, які вагалися з відповіддю і не хотіли відповідати, швидше за все ці люди схиляються теж до того, щоб завершити війну, яку розпочала ерефія в Україні. Справа в тому, що при інтерпретації даних досліджень російських слід брати до уваги те, що ви сказали, що частина людей буде ухилятися від відповіді, які мають негативне ставлення до СВО. Але крім того, головне у ставленні до війни – це те, що люди аполітичні, що багато в чому їх підтримка війни пов'язана не з тим, що вони самі хочуть цієї війни. Вони взагалі її не хотіли, поки вона не почалася. А у зв'язку з тим, що різні там фокус-групи і різні інші дослідження показали, що вони просто довіряють це керівництву. В них політичне життя вже придушено багато років. Тому в них вони пішли в своє життя, в свою роботу. І якщо їх не будуть чіпати, то вони погоджуються з тим, що робить керівництво. І тут теж таке запитання було не так, от, як ви кажете, напряму, тому що питання було таке. Якщо Володимир Путін прийме рішення вивести російські війська з території України і почне переговори про перемир'я, не досягнувши початково поставлених цілей військової операції, чи підтримаєте ви таке рішення? Тобто оці 49% вони не стільки самі хочуть припинення війни, скільки вони погоджуються з цим, якщо це скаже Володимир Путін. Але погано те, що при цьому от за ці роки пропаганди війни виросла чи не виросла, є значна кількість людей, які вже звиклися з цією проблематикою і які хочуть, щоб війна продовжувалась, навіть якщо Путін захоче її припинити. Таких от 33%. Так, що, так. Треба сказати, що вони не стільки такі от миролюбні, що хочуть зараз припинення війни, скільки на те, що вони погодяться, якщо так скаже керівництво. Ну, от ви просто випередили, насправді, відповіли на уточнююче запитання, яке я хотіла поставити, але ви вже відповіли. От дивіться, якщо порівнювати нашу соціологію, так, і сприйняття українцями ставлення до війни, і як завершити війну, і взяти російську історію, згідно з цим опитуванням соціологічним, яке оприлюднене, в мене запитання. Расисти, так, 63% за те, щоб, умовно кажучи, домовитися, але й піти на територіальні поступки з обох сторін. А з українського боку, так, 50% виступають, що мають бути кордони 91-го року, тобто фактично в українському суспільстві на поступки територіями дуже маленький відсоток готовий йти, так? Всі хочуть перемоги і виведення остаточного російських військ з нашої території. От як це корелюється? Чому така різниця між ними і нами? Ну, у них є ще інші дані, от 86% в тому ж дослідженні сказали, що вони хочуть, щоб СВО закінчилось тільки тоді, коли вона досягне своїх цілей. Тобто вони теж не дуже погоджуються на компроміси, якщо їх питати абстрактно. Питання було, це якщо керівництво так вирішить. До речі, там було ще цікаве питання про те,
що вони вважають важливішим: звільнити Курську область чи продовжити війну на Донбасі. Так. І 53% за те, що звільнили Курську область, і тільки 15%, щоб звільняли Донбас. Тобто цілі, одну з головних цілей, вони не підтримують взагалі. Їм важливіше, щоб їх не чіпали, ніж щоб Росія щось завойовувала. Угу. Щодо України, то ці дані, різні дані, які ми задаємо, вони залежать від умов. Тому що коли ми питаємо абстрактно, от ми регулярно питаємо, чи люди готові на компроміси для якнайшвидшого досягнення миру і збереження незалежності України, що Україна може відмовитись від деяких своїх територій. І раніше це було 10%, але коли контрнаступ був не дуже вдалим, і коли війна затягнулася, то ця кількість зросла до 33-32%. Але у нас останні дані будуть на наступному тижні, тому, можливо, воно ще зросло. Просто абстрактне запитання не каже, що Україна при цьому отримає. Як правило, це переговори будуть якимись пакетами. І в одному з досліджень, теж правда у травні, ми зараз його повторили, але будемо мати дані через декілька днів, то в нас там три пакети. От якщо Росія зберігає контроль над усіма окупованими територіями. Слід сказати, що проти того, щоб віддавати території, переважна більшість. Здається, тільки 4% погоджуються на умови Путіна, які він висловив для миру. Але є різні проміжні варіанти. Та, ми можемо з цими не погоджуватися, але заключити перемир'я і потім накопичити сили і потім боротися чи військовими, чи дипломатичними способами. Крім того, от один з наших замовників, спеціально було дослідження про Крим, він там задавав питання, що погоджуються ми, щоб відмовитись від Криму, якщо це буде заморожено на 15 років, і він буде не російським, а буде під протекторатом ООН. І через 15 років це питання буде тоді вирішуватися далі. На це погоджується більшість. Перевіряли ми три таких пакети. Один, що коли Росія зберігає контроль над всіма окупованими територіями і Україна відмовляється від вступу до НАТО, що вимагає Путін, але стає членом Європейського Союзу і отримує від Заходу все необхідне. Ну, на це погоджується 8%, ну, легко, і це буде важкий варіант, але загалом прийнятний ще 30%. Тобто 38% погоджуються, але більшість проти. Якщо Україна вступає в НАТО, Росія зберігає контроль над тим, що вона захопила зараз, але Україна вступає в НАТО, то кількість, ну і Європейський Союз, і отримує все необхідне для відбудови, то тоді ця кількість зростає до 47. І найбільше погоджується з варіантом, коли ми вступаємо в НАТО, в Європейський Союз, тобто гарантована ця частина, от яка безпекова є в нас, і Росія повертає нам території, які вона захопила після початку 24-го року. Оце варіант, який найбільш прийнятний, і тут 57% погоджуються. І не погоджуються тільки 33%. Тому от комбінація важлива тут, дуже важливі гарантії безпеки. Чи ми отримаємо їх, чи не отримаємо. Чи ми вступаємо в НАТО, чи ні? Ну, я розумію, тому що українці хочуть розуміти і бути впевнені в тому, що якщо, наприклад, буде зупинена
війна в Україні, щоб Росія, ми пам'ятаємо, як це, да, пауза, а потім знову може піти в атаку. І от в зв'язку з цим в мене запитання. Ось якщо брати до відома те, що провели в Росії це опитування, так, і якщо припустити, що от 63% ніч, начебто, в Росії, так, з певними поступками, готові до того, щоб впродовж року укласти мирну угоду з Україною, якщо, до прикладу, після домовленостей Путін знову вдасться, тобто візьме паузу і потім знову продовжить бойові дії в Україні. Як ви вважаєте, російське суспільство, орієнтоване, як ви кажете, на свого лідера, воно знову підтримає свого лідера в цьому питанні? Чи все ж таки може якимось чином так організувати і буде здатне на демарш проти свого лідера? На жаль, мені здається, що надії на демарш і протистояння зараз вже в нас ні в кого немає. В принципі, ми навіть до початку цієї війни, після 2014 року, ставилися негативно до Росії і негативно до лідера Росії, але позитивно до населення Росії. Угу. Тому що були надії на те, що вони теж жертви, що їх там примусили і так далі. Але зараз таких ілюзій немає. Всі ті, хто був проти, хто хотів виїхати, це більше мільйона людей, вони виїхали. Ті, хто залишився, їх повністю придушена якась політична активність. І зараз вони не будуть проти того, що робить керівництво. Пане Володимире, я правильно розумію, що больових точок в російського суспільства не існує, коли воно може вибухнути? На сьогоднішній день існує це, коли їх, якщо буде, якщо все ж таки буде мобілізація, і вона буде стосуватися і великих міст, тому що зараз вона, в принципі, зараз вона добровільна, і досить багато людей погоджується за гроші йти і воювати. І Путін, незважаючи на прохання міністерства, яке веде війну, вони час від часу просять провести мобілізацію, Путін поки що відмовляється від цього. Тому що це те, що чіпляє людей, і його рейтинг знизився, коли була перша об'ява мобілізації, і зараз він не хоче ризикувати. Тому такий шанс є, що люди будуть незадоволені, але тільки коли буде така масштабована мобілізація. Так як зараз це йде, коли це добровільно, це їх нікого не стосується, вони не помічають, практично не помічають цю війну. А мати зниження рівня доходів і так далі, це те, що вони витримують. Почула. Спасибі величезне вам за включення. Володимир Паніотто, соціолог, був у нас на зв'язку і розбиралися ми з останніми даними опитування, яке було проведено в Росії. І от медіа українські вийшли з заголовками, що рекордна кількість росіян готові підтримати завершення війни, яку розв'язала РФ в Україні. Ну, а йдеться, ну, про 49%. І от з'ясували ми, чи справді є такі настрої в російському суспільстві і чи відповідають вони дійсності.